Аптека, що розташована у самому центрі Мукачева, існує тут ще з 1890 року. Це справжня історична пам'ятка міста та туристична родзинка. Ця аптека до сьогоднішнього часу зберегла, як кажуть, повністю архітектуру зберегла, антикварні меблі збереглися і, звичайно, є старовинна посуда, де колись зберігалися лікарські форми. Порошки маються в виду, рідини і мазі. Така аптека, де навіть приходять до нас із других областей, вони просять, щоб ми їм показали це приміщення, їм цікаво подивитися приміщення, тому що вона є дійсно історична, гарна архітектура, збережена до теперішнього часу. Свого часу, щоб врятувати цю аптеку, необхідно було діяти рішуче, адже вона була комунальною аптекою і в один момент стала нерентабельною. Для того, щоб зберегти, як кажуть, дане приміщення, звичайно, зберегти колектив, обласна рада погодилася підписати договір оренди з фізичною особою-підприємцем, де ми взяли на себе зобов'язання, якби сказати, зробити поточний ремонт, і ми його виконали, і, звичайно, тримати в належному стані дане приміщення. Ситуація нібито стабілізувалася. 3 роки аптека функціонує і працює не у збиток. Але днями завідувачка аптеки була приголомшена новиною. 27 травня міська рада Андрій Вікторович Балога разом з депутатами на підставі невідомого листа з обласної ради прийняли рішення, якоби дати згоду на переведення балансу з області на баланс міста Мукачево даної своєї аптеки. Але в нас є наглядний приклад, де багато років назад, коли були переведені ці всі комунальні аптеки, вони, звичайно, її пропали, тому що вони взяли і пустили на торги, тобто вони продали ці всі приміщення. Пані Наталія каже, про такі наміри міської влади та про прийняте рішення її не повідомляли. Прийнявши рішення міської ради, ніхто мене не попередив, ніхто мені не дав знати, що от вони зараз будуть переводити це приміщення. І тому не зрозуміла картина, яким чином в односторонньому порядку вони хочуть забрати це приміщення. Що цікаво, на обласній сесії, яка відбулася кількома днями раніше, питання цієї аптеки не розглядали, хоча мали б, адже є безпосередніми учасниками договору про оренду. Жінка припускає, що якщо все ж таки ця будівля перейде у комунальну власність Мукачівської громади, аптеку може спіткати доля тих багатьох комунальних аптек, які за останні роки були просто закриті, заради того, щоб можна було виставити на торги та продати потрібним людям приміщення у самому центрі міста за певну суму. А приміщення саме цієї аптеки є дійсно ласим шматком, адже в враховуючи підвал, її площа становить 470 квадратних метрів. Я думаю, що все-таки вони під прикриттям соціальної аптеки, вони би хотіли забрати приміщення, де я вже озвучила тим, що вони попередніх років мають наглядний приклад, де вони можуть продати, і невідомо, чи буде ця історична аптека. Пані Наталія сподівається, що міські обранці та голова все ж схаменуться та не будуть приймати таке рішення в односторонньому порядку, адже між народом та владою має бути діалог, а не монолог.